Друзі, всім вітання від Київ Дефендерс. Це наш п'ятий автопоїзд Київ Дефендерс. Проект КД тачки. Веземо їх на фронт для допомоги, для порятунку життів. Тут без ніяких, але ніяких не можу. Такого я слова не знаю. Можу, руку маю, зможу, зможу, знаю. Дійти десь туди далеко, знайти то давно, що шукаю. Із тисяч вершин і колі. Дякую світу.